Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Друзі, це твій день. Вчора на головному паркеті країни відбувся півфінал. Три найсильніші пари – фехтувальниця Оля Харлан, актори Артур Логай і Костя Войтенко – залишилися і діж, і будуть виходити уже наступної неділі у фінал. А вчора їм, до речі, прийшли допомагати минулорічні переможці Санта Дімополос, Ігор Ласточкін та Ксенія Мішина. Ну і, власне, як я казала, за результатами вчора всі три пари переходять у фінал. І найцікавіші деталі вчорашніх танців ми обговоримо зараз разом з суддею Максом Чмарковським у шоу танців. Привіт, Макси! Здрасте. Ти знаєш, я уважно слідкую за танцями, і ти завжди дуже толерантний, дуже коректний, я б сказала, дуже емпатійний. А вчора ти був доволі суворим критиком. Чому? Потому что полуфинал, очень все серьезно, оно все время было серьезно, вот подошли как вот к этому моменту, и у кого-то в руках окажется этот кубок. И это тот кубок, к которому я лично шел лет 15, ну, 10 лет до того, как я его выиграл. То есть я все еще имею вот эти вот болячки и здесь, и в теле, которые сказались, вот то, что 16-17 сезонов я пытался это выиграть. Поэтому я знаю, как это, я знаю, как это трудно, я знаю, что это занимает. И просто так я этот кубок не хочу отдавать. Особенно после того, что на прошлой неделе мы попрощались с Каднаем, которого, я думаю, очень много людей, телезрителей, даже и нас, кто-то из нас, судей, считали, что он может победить. Поэтому как-то я вот так по-серйозному к этому отнесся. Ну, я думаю, що це правильно. Іншими словами, ти хочеш, щоб учасники, ну, ніби серйозніше і відповідальніше ставилися до цієї своєї місії. Для мене це не шо, не просто телевізійне шоу. Да? Тобто я знаю, що я часть цього проєкту, що це entertainment, що це для людей, щоб віддушено. Але я все-таки кар'єріст, танцор. Я танцюю з 4 лет, я в этом 36. І це шоу було поставлено на тому, що я знаю, лучше всего. Поэтому для меня было очень важно, чтобы если победитель из этих трех пар, когда он будет выбран пунктов в голове, по которым я сужу танец, сужу именно танец на танцах со звездами. Это не то, как я сужу, когда я сужу действительно настоящий танцевальный конкурс. Ну, я уже зрозуміла, що ти перфекціоніст, і хочу поговорити про вчорашній Давайте. День. А вчора три пари танцювали танго, і за колективним рішенням журі, ну, ніби три бали пішли Артуру Логаю, а не Кості Войтенку. І Костя, ми бачили, ну, він навіть і розстроївся, і образився, і навіть обурився. Давай послухаємо, що він говорив. Три бали ми віддаємо Артуру і Ані. Додаткові три бали по одному від кожного судді отримає пара Артур Логай і Анна Кареліна. І щось чимось незадоволені ще наші конкуренти. Ви довго дуже вагалися. Чому ви так довго вагалися, але ж чому все ж таки Артуру три бали? Я вважаю, що ви потім можете обсудити це з моїм колегою. А ми зараз можемо обговорити. Влад, чому ви віддали три бали Артуру і так довго вагалися? Ні, я можу відповісти, але в принципі Кості це не подобається мій відповідь, тому що я лично не голосував за Артура теж. Я би віддав три бали, на мій счет, человеку, который его действительно заслужил вчера в танго, это Оля Харлан. Войтенко танго было самое слабое, я могу это объяснить, если ему это хочется. Артур Логай для меня был действительно хороший претендент, но то, как себя показала вообще вчера на всем эфире Оля, для меня было действительно очень, она заслужила это. Влад, що ти можеш нам відповісти? Як ти прокоментуєш цю ситуацію? Ситуація дуже проста. Ми просто не були одностайними. Так буває іноді, і саме тому суддів три, кількість непарна, тому що, ну, наші голоси вчора розділилися, тому що, ну, насправді
ми вагалися між Олею Харлан і Артуром Логаєм. А ну, якщо говорити про цей конкретний танець щодо танго, ну насправді кандидатури Кості в нашому рішенні, ну навіть ми про нього навіть не згадували. Принаймні в цьому конкретному танго. Я хочу сказати, що я дуже вважаю всі три пари. Uh-huh. Вот эти 3-4 звезди, які були з Каднаєм. І мені це імпонує, то, що люди настільки passionate, да? То есть вот Костя хочет выиграть, Артур хочет выиграть, Оля хочет, то есть это классно, это хорошо, что Косте не понравился этот результат. Вот это действительно вот они соревнуются, это супер, мне это очень нравится. Но у всех есть свое мнение, у меня оно построено на чем-то своем, и я как бы все это могу объяснить. Если у вас есть часа полтора, я вам все объясню. А, слухай, ну це демократія, це нормально. Конечно. У вас має бути різна думка, тому це і цікаво дивитися, якщо у вас у суддів різна думка. Але що, на твою думку, слід підтягнути усім трьом учасникам? Я думаю, що Олі нужно просто ще раз сделать, продовжити в том же духе. Она единственный человек на этом паркете остался, который может показать женственность, какую-то вот именно действительно там романтичность. Они постоянно бьют на вот такого плана танцы. А я считаю, что это очень трудно. Она вчера вышла с румбой на каблуках. Это очень медленные телодвижения, не так, как вот Лагай берет своим вот этим вот драйвом, ну, не по сумасшедшим, такие, знаешь, да, у него, ему нужно турбину подключать, он может освечивать вам всю студию. А Войтенко для меня он самый лучший исполнитель, индивидуал, но это не индивидуальное показание. У него партнерша, которая, в принципе, я ее полсезона не вижу. Мне очень важно, а элемент именно парного танцевания. А вот это самое трудное, что есть. Это не то, что станцевать, а станцевать в паре и сделать это вместе, и показать общую картинку. Мне кажется, что Костя вот должен попробовать на этой неделе все это сложить вместе и не сделать то, что он делал весь сезон, еще раз, а сделать, действительно показать, что он научился чему-то еще, и вот именно вот этот момент он опускает. Для Артура он должен просто выдохнуть, успокоиться. И я как бы ему это тоже сказал. Он должен сделать все, что он может делать во сне. То есть без экспериментов, без каких-то новых поддержек. У них уже их было очень много. То есть если он возьмет всякие кусочки этого сезона, которые получились, сложит вместе, это будет обалденный танец. Влади, в мене теж питання таке саме до тебе. От на твою думку, що мають зробити наші учасники для перемоги? Ну, по-перше, я дуже поважаю думку Макса, але мусимо зізнатися, що танці – штука суб'єктивна, тим більше оцінювання танців. І тим більше оцінювання танців в танцях з зірками. Тому в нас думки іноді трохи різняться, і від цього лише цікавіше. А щодо пар, мені здається, в суперфіналі їм треба в першу чергу вразити себе самих, тобто здивувати, щоб Оля здивувала себе, так само, як і Костя, так і Артур. Тоді буде більше шансів на перемогу. Ну, гарно сказав, здивувати самих себе, знаєш, вразити самих себе. А що тебе вражає в наших українських танцях? Кстати, все, мені подобаються постановки, мені подобається робота постановочної групи, дуже класна, що тут все-таки делают ставки на шоу и на то, как красиво и как фееричный все, каждый номер. Но, опять-таки, Влад очень хороший политик, я все еще бальник, и для меня есть пункты, которые я просто не смогу пропустить. Я оцениваю пар, я оцениваю звезд, я оцениваю их рост, я оцениваю очень много других моментов. А чем наши танцы від американских відрізняються? Это пятый сезон, у нас 30-й, некоторые вещи поменялись, мы прошли очень много изменений. Я вот на этом моменте, мне очень, намного больше нравится наш сезон здесь, не потому что я в нем активно участвую, а потому что это правильно, это то, как вот мы когда-то начинали, продолжали, когда в Америке шоу смотрели, там были сезоны 32 миллиона телезрителей, вот на этом пике, это было такое шоу, как мы сегодня здесь делаем. Дякую тобі, Макс. Сьогодні з нами був суддя танців із зірками Макс Чмирковський.
І у нас, друзі, сьогодні була дуже цікава розмова. У Макса дуже висока професійна планка, дуже серйозні критерії. І дуже правильно сказав наш Влад Яма, що зірки у фіналі мають вразити самих себе. І так уже, знаєте, запалати, щоб аж очі сліпило. Ну, заруба буде в неділю, будемо дивитися. Суперфінал шоу «Танці з зірками».